актор, що створив на екрані безліч найрізноманітніших образів. Його ролі запам'ятовуються, а фільми щоразу отримують велику кількість нагород. Сьогодні виповнюється 60 років Гері Олдману. У 82-му році актор дебютував в кіно з фільмом «Пам'ять», а вже через 5 років зіграв свою першу зоряну роль в картині «Сід і Ненсі». За цю роль Олдман отримав нагороду лондонських кінокритиків. Где бабки? Гони бабки, говорю! Гони бабки, мне нужны они! Эй, отпустите его! Он нам 3 бакса должен! Ну и отлично, оставьте его! Да кто ты такой? Сид Вишес. Успішним виявився і заокеанський дебют. Картина, яка вийшла на екрани в 87-му році «Нагостріть ваше вуха», вмить стала популярною в США і принесла акторові нові премії і номінації. Після цього яскраві фільми стали з'являтися в біографії Гері один за іншим. Вже будучи визнаним актором, Олдман знявся в таких фільмах, як «Траса 60» і «Дракула». Для того, щоб голос вампіра звучав більш зловісно, Гері найняв навіть педагога з вокалу. Ще одним всесвітньо відомим фільмом актора став «П'ятий елемент». Є версія, що Олдман погодився зіграти в науково-фантастичній комедії Бессона, тому що був винен режисерові велику суму грошей. Кожна з цих стрічок надалі була успішна в прокаті і популярна серед глядачів. Окремо варто згадати фільм «Леон», що став першим не англомовним фільмом в кар'єрі британця. Я предупреждав. Бенні? Присилай сюди всіх. Що значить всіх? Всіх. Навіть граючи в таких касових франшизах, як «Гаррі Поттер» і «Бетмен», актор завжди примудрявся надати своїм персонажам внутрішню глибину. А за фільм «Шпигун. Вийди геть» Гері удостоївся Оскара за кращу чоловічу роль. Олдмана називають в Голлівуді «актор акторів» або «актор всім акторам». На екрані він здатний перевтілюватися до невпізнаності, що і довів протягом усієї кінокар'єри. Цього року актор нарешті отримав очікуваний Оскар. Американські кіноакадеміки визнали його найкращим актором за роль Вінстона Черчилля у фільмі «Темні часи». Ви не можете переконувати тигра, якщо ваша голова вже в його пащі! Нонсенс. Єдине слизьке місце... Припиніть перебивати мене, коли я вас перебиваю!